Шлях на захід. Російська агресія змусила Україну остаточно обрати євроатлантичний вектор. Президент оголосив, що внесе на розгляд парламенту закон про відмову країни від позаблокового статусу. Про це заявив і очільник уряду після зустрічі з генеральним секретарем НАТО в Брюсселі. Приєднання до Альянсу також прописано у коаліційній угоді. А що з цього приводу думають експерти і прості громадяни? З багатовекторністю покінчено, настала черга позаблоковості. Після євроінтеграційного розвороту Україна закономірно бере курс на членство в НАТО, аби гарантувати власну безпеку. Нині проти України ведеться гібридна війна на двох фронтах – інформаційному і мілітарному. Нейтралітет не врятував нашу державу від агресії північного сусіда, тож без закордонної підтримки їй не вистояти. Але для приєднання до євроатлантичної системи колективної безпеки треба виконати кілька ключових умов. Для того, щоб нам набути членство в НАТО, потрібно здійснити 4 кроки. Перший крок – це позбутись статусу позаблоковості, другий крок – це реформувати країну, третій крок – це провести загальний референдум щодо НАТО, і четвертий крок – вже безпосередньо подати заявку. Курс на Брюссель збільшить обсяг допомоги Заходу, у тому числі й військової, кажуть в Атлантичній Раді України. Але зовнішні зміни неможливі без внутрішніх. Наша країна має продемонструвати, зокрема й Росії, що не зійде з обраного шляху і здатна досягти на ньому успіхів. Ми альтернативна модель європейського вибору, який базується на цінностях, де, перш за все, на жаль, багато наших громадян не знають, що мета і ціль, перша стаття Альянсу, пов'язано з тим, щоб вирішувати всі конфлікти тільки мирним шляхом. З підтримкою населення проблем немає. Після російського вторгнення кількість прихильників НАТО вперше перевищила 50% і продовжує зростати. Схвалюють рух до Альянсу і сумчани, хоча й досить стримано. Я вважаю, що це не буде недоліком якимось дій таких влади, і це, можливо, вплине позитивною мірою на подальше життя країни. Я вважаю, що треба. Хоча, дійсно, якби наша країна була більш заможною і могла відстояти свою незалежність іншим шляхом, може б то було і найкраще. Спільний вибір влади, суспільне схвалення і безпрецедентна зовнішня підтримка. Україна досягла цього дорогою ціною. Тепер важливо не змарнувати свій шанс і не піддатися на шантаж чи обіцянки Москви. Адже навіть якщо остання виведе свої війська, без членства в НАТО нова агресія можлива в будь-який момент. Костянтин Єлішевич, Віктор Лапченко, на часі новини.